На календарі п'ятниця, 11 жовтня, кінець робочого тижня. Інформаційна картина дня очима наших журналістів готова до вашої уваги. Мене звати Дарина Шафар, вітаю. Сьогодні впродовж випуску з колегами розкажемо про таке. Прощання з героєм, шана захиснику. Донори крові, підтримка війська. Лютня в Україні, культурно-мистецький проєкт. Тривають закордонні візити президента України Володимира Зеленського. За словами президента, він проведе переговори з лідерами Великої Британії, Франції, Італії та Німеччини. А потім, як і планувалося, представить план перемоги всім партнерам під час зустрічі у форматі «Рамштайн». Це посилення перед тим чи іншим форматом діалогу з агресором. Це міст до саміту миру. Цей місток ми і запропонували, бо тільки в сильній позиції Україна може розраховувати на справедливий мир. Тому неважливо, погодиться Путін чи не погодиться, сказав президент. Після Лондона глава держави прибув до Парижа. У французькій столиці він матиме зустріч з президентом Еммануелем Макроном, тоді як у британській уже зустрівся з прем'єром Великої Британії та генсеком НАТО. Як зауважив під час зустрічі Кір Стармер із президентом України, весь ранок говорили про план перемоги. Президент Володимир Зеленський відвідав Ватикан під час візиту до Італії, де зустрівся з папою Римським Франциском, повідомляють міжнародні медіа. Сторони провели 35-хвилинну приватну зустріч в Апостольському палаці. Після зустрічі Франциск подарував Зеленському художню роботу – бронзову квітку з пташкою і гравіюванням «Мир, крихка квітка». Натомість Зеленський подарував понтифіку картину олією із зображенням дитини в зруйнованій російською агресією Бучі. 11 жовтня, за повідомленнями, на Зеленського чекають у Німеччині на зустрічах із канцлером та президентом. Податки треба сплачувати з будь-якого доходу, навіть чайових, каже голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Чайові є звичайним доходом, який підлягає оподаткуванню. Працівники ресторану порушують закон, якщо не сплачують податки з чайових. Зараз вони уникають відповідальності через те, що ресторанний бізнес перебуває поза фокусом уваги податкової служби, але ситуація незабаром зміниться. Я дуже широко спілкуюся з людьми та з цим бізнесом, з представниками цього бізнесу. Нехай не буде в них ілюзій, що я не розумію, що відбувається. Я знаю дуже добре ситуацію на цьому ринку. До речі, не тільки на цьому ринку. В межах детінізації я вимушений був заглибитись в багато індустрій в нашій державі. Так от, я розумію абсолютно чітко, що в ресторанах є велика проблема щодо цього, зокрема ухилення від сплати податків, зазначив Гетманцев. Він додав, що від сплати податків ухиляються не тільки власники закладів, а й рядові працівники, які отримують чайові і не декларують їх як дохід. Наразі у військовослужбовців є потреба у крові всіх груп та резус-факторів. Кров використовують під час лікування від анемії при операціях та кровотечах. Жителі Великолучківської громади долучилися до здачі крові для захисників. Більше про необхідність даної процедури розкаже Габріела Іванчов. Пан Віктор – донор з досвідом. Чоловік каже, щороку декілька разів здає кров. Розповідає, як підготуватися до цієї процедури. Снідати треба. Ну, це ж пів літра від тебе піде, так що сніданок має бути. І якщо чесно, то ще з училища, коли вчився, то почали здавати. Ну, зараз ще стан такий. Так що було таке 2 роки назад, що її 3 рази в рік здавав. Бан крові має бути завжди повний. У Великолучківській громаді пройшов день здачі крові для військових. Це вже третій виїзд у громади разом з обласною бригадою переливання крові, каже Вікторія Лані. Ми всі прекрасно розуміємо, куди ця кров іде. Це іде в наші госпіталя, це йде допомагати нашим воїнам виходити із кровотеч, виходити із важких станів, післяопераційних, травмованих. І я хочу вам сказати, що наші люди, навіть медичні працівники, в тому числі, які приймають участь у здачі крові. Наразі в умовах воєнного стану необхідне забезпечення донорською кров'ю та її компонентами. Щодня потрібна кров для українських військових, адже кров використовується під час операцій та при кровотечах. Та й актуальність лікування різних хронічних хвороб не знижується, кажуть фахівці. Це інше. Це здача крові, яка йде на госпіталя.
на лікування наших воїнів, наших героїв після травм і різного роду поранень, де треба переливати кров. Тому ми це робимо з гідністю, з повагою, з великою честю. І здачу крові, наприклад, на таку виїзну бригаду у нас від 35 до 50 людей, які здають кров. До здачі крові може долучитися кожен охочий віком від 18 років та вагою не менше 50 кілограмів. Донором може стати людина без хронічних захворювань. Найбільша зараз потреба в першій негативній резус-фактор, а і в третій групі з позитивним резус-фактором. З іншими групами ситуація більш-менш стабільна, але в будь-якому випадку їх може бути нестача. Ми, звичайно, стараємося заохочувати людей приходити здавати кров, допомагати хворим, пораненим. Тому люди, звичайно, є. Але було би краще, якби їх було більше, тоді би ситуація із кров'ю була стабільнішою. І не було би таких проблем, що якоїсь групи крові може не вистачати. Це дуже важливо, що ми в тилу зможемо допомогти нашим воїнам. Потрібно бажання, в першу чергу. Кожна людина може прийти і взяти в цьому участь. До здачі крові у громаді долучилося декілька десятків жителів. Після всіх досліджень цінна рідина опиниться у госпіталях та закладах охорони здоров'я, де буде використана для допомоги нашим захисникам. Голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев пояснив, як працюватиме нова система економічного бронювання. Він підкреслив, що схема не дозволить просто сплатити гроші, щоб уникнути призову в армію. Сплатив гроші, не йдеш в армію, так не буде. Це буде реалізація принципу Кабінету міністрів «Працюй або воюй» і станеться це найближчим часом, зазначив він. Гетманцев додав, що нова система не міститиме переліку законів, а передбачатиме зміни до урядової постанови. Одним з основних критеріїв для отримання бронювання буде легальна заробітна плата, відзначив посадовець. Установи, які матимуть право на бронювання, будуть визначені в розширеному переліку галузей. Одним із критеріїв буде біла зарплата, а іншим критерієм – відповідна галузь, перелік яких буде розширений, зазначив він, зазначаючи, що система економічного бронювання може запрацювати до кінця цього року. Наразі з робочою поїздкою на сході України перебуває тимчасово виконуючий обов'язки голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Головна ціль – відвідати підрозділи, де воюють закарпатці. Перша зупинка – Запорізький напрям. Тут бойові завдання виконують військовослужбовці 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Привезли нашим захисникам техніку, що допоможе знищувати ворога. Дрони, які виготовили фахівці закарпатського IT-кластера. Засоби РЕБ, зарядні станції та інше. Окрім того, мав за честь особисто відзначити особовий склад. Вручити військовим почесні грамоти і подяки Закарпатської ОВА. Дуже цінні миті зустрічі і предметного спілкування. Обговорили проблемні питання, які турбують наших захисників і захисниць. Зокрема, і щодо матеріально-технічного забезпечення. З'ясували, чим може допомогти ОВА. Після повернення додому одразу розпочнемо підготовку і збір необхідного, інформує на своїх сторінках у соціальних мережах тимчасово виконуючий обов'язки голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Жалоба оповила Свалявську громаду. У місті попрощалися з полеглим на війні захисником Олександром Корчевським. Віддати шану воїну прийшли друзі, колеги, односельці та побратими. Провели героя в останню путь і наші журналісти. Усього 39 років. Молодий, відважний та мужній захисник Олександр Корчевський віддав своє життя за свободу нашої батьківщини та безпеку українців. Прощальна церемонія відбулася у храмі Різдва Пресвятої Богородиці міста Свалява. Плаче сьогодні вкотре наша рідна Свалявщина. Плаче сьогодні вкотре наша рідна країна. А скільки сьогодні плаче святих храмів, скільки сьогодні наших синів відспівує Свята Церква. Ми із вами, дорогі браті і сестри, приносимо сьогодні величайший низький уклін рабу Божому
воїну Олександру, за який проживав у нашому маленькому селі Мала Мартинка. Олександр проходив службу у 33-й окремій механізованій бригаді на посаді командира відділення протитанкових ракетних комплексів. Загинув 21 липня 2023 року під час виконання бойових завдань на Запорізькому напрямку. Цей воїн пішов добровільно захищати нашу рідну Україну, захищати нас, які ми тут стоїмо, проважаємо останній путь. Но він ізбрав для себе путь єдиний – служити Богу і служити народу. Як я чую із некролога, що він віддав себе і на служіння Богу, тому що, живучи у монастирі, бути послушником – це і сповняти закон, устав того монастиря, де він проживав. Олександр був відданим сином своєї країни. Прощатися з захисником прийшли друзі, колеги, односельці та побратими. Розказують, воїн був прикладом справжнього чоловіка. Людяний, добрий та поруч з цим сильний та хоробрий. Ну, його всі односельці любили, він вмів ладити з людьми, якось знав до них знайти слово, хоч там найбільше жили такі більш старше покоління, але він його всі любили. Його так і називали, як священик сказав, Сашиком, так його і називали. Дуже був доброю людиною, хай йому буде цим здобуватися. В останню путь Олександра проводжали стоячи на колінах. Невимовний біль окутав серця всіх присутніх на сьогоднішньому прощанні. Кожен полеглий герой – це глибока сердечна рана для українців. Низько вклоняємось перед захисником. Вічна пам'ять та шана герою. На Закарпатті припинили діяльність каналу з переправлення осіб через державний кордон. Правоохоронці встановили, що 65-річний житель Закарпаття організував незаконне переправлення через кордон військовозобов'язаних чоловіків. Разом зі своїми поплічниками пенсіонер діяв на ділянці відповідальності відділення інспекторів прикордонної служби «Великий Бичків». Переправлення клієнтів ділки здійснювали річкою Тиса. У протиправну діяльність закарпатець намагався втягнути військовослужбовця Мукачівського прикордонного загону. Під час спроби надання прикордоннику неправомірної грошової винагороди в розмірі 1500 доларів США зловмисника затримали. Крім того, правоохоронці затримали його поплічника, який саме намагався переправити в Румунію двох чоловіків. Обом фігурантам кримінального провадження повідомили про підозру вчинені злочину. Днями Ужгородський міськрайонний суд обрав організатору злочинної схеми запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном 60 діб з правом внесення застави у 1 мільйон 514 тисяч гривень. Його пособника суд також постановив взяти під варту на 60 діб з можливістю внесення застави у розмірі 454 тисячі 200 гривень. Якщо вину переправників доведуть у суді, їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 9 років. На Закарпатті прикордонники відділу вилок Мукачівського загону затримали 5 чоловіків, які намагалися незаконно перетнути кордон. Порушників затримали за 300 метрів до держрубежу. Троє з них є жителями Тернопільщини, двоє інших – жителі Івано-Франківської області та Київщини. Під час з'ясування обставин правопорушення прикордонники встановили, що за допомогою переправлені за кордон кожен із чоловіків мав заплатити організаторам своєї мандрівки – від 9 до 10 тисяч доларів США. Двох із порушників кордону вдруге затримують під час спроби обійти наявні пункти пропуску. Третій в обхід пунктів пропуску вирішив іти після двох невдалих спроб перетнути кордон за підробленими документами. За даними фактами, прикордонники оформили необхідні документи та направили їх для прийняття правового рішення судами та вповноваженими правоохоронними органами. Наразі оперативники загону встановлюють коло осіб, причетних до організації незаконної подорожі чоловіків. Вже скоро на теренах краю стартує новий сезон «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги». Школярі змагатимуться у різних видах спорту. Вже зареєструвалося 360 команд. Більше дивіться у сюжеті наших журналістів.
Реєстрація на участь у другому сезоні проєкту «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги» стартувала на Закарпатті. Свою участь у проєкті вже підтвердили більш майже півтисячі учнівських команд із 150 шкіл області. Минулорічно ми вперше стартували, тому що вся Україна стартувала, завдячуючи ініціації президента Володимира Зеленського, для того, щоб підняти престижність спорту, престижність нації, яка має бути здоровою, незважаючи на те, що у нас повномасштабна війна. Цей сезон, я підкреслюю, 2024-2025, ми для себе зробили певні висновки, зробили певні аналіз, як пройшло минулий рік в цей сезон і над чим ми повинні працювати у цьому сезоні, який уже стартував з 1 жовтня і який завершується 30 жовтня. Хлопці та дівчата змагатимуться за першість у різних видах спорту, зокрема з волейболу, баскетболу, спортивного орієнтування, чирлідінгу, футзалу. Цього разу уперше заплановані змагання з гандболу та регбі. Якщо в попередньому сезоні це були 5 видів спорту, то зараз це 7 видів спорту. Та серед них новими видами спорту став гандбол і регбі 5. В порівнянні з тим, що було в попередньому році, це брали участь як дівчата, так і хлопці. Ця тенденція залишається і в цьому сезоні, але змінюється віковий сенс, який так само є нововведенням. Крім цього, команди можуть так само брати участь не тільки заклади опорних або загально-загальної середньої освіти, але і заклади, які є їхніми структурними підрозділями. Сам процес реєстрації теж відбувається по-новому та передбачає створення особистих кабінетів команд. До 30 жовтня відбувається процес реєстрації, але слід зазначити про те, що на даний момент він відбувається тільки в онлайн-режимі через сайт «Пліч-о-пліч». Тобто минулого року реєстрація відбувалася з звичайної Google форми, зараз є окремий особистий кабінет, який буде видаватися кожному учаснику змагань, в якому слід заповнити повну інформацію про команду. По-перше, він обов'язково мусить прив'язати кожного гравця до команди, яку він створив. Після того, як ви прив'яжете кожного гравця до команди, обов'язково необхідно вибрати вид спорту, який ця команда буде представляти. Так само, у вас вже є готова команда, є гравці, ви взяли, прив'язали відповідно до виду спорту, і на цьому етап завершено, але в кінці ще необхідно нажати відповідну таку червону кнопку, яка так і написано «Беру участь». Традиційно проєкт матиме 5 етапів – шкільний, на рівні територіальних громад, районний, обласний та всеукраїнський. Реєстрація триватиме до 30 жовтня. Вчора ввечері на лінію екстреної медичної допомоги надійшов виклик з Мукачева. 37-річний чоловік упав з висоти 3-го поверху прямо на металеву шпалеру у винограднику. Труба пройшла наскрізь через черевну порожнину, спричинивши серйозне поранення, пише Закарпатський центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Бригада медиків оперативно прибула на місце події. Спільно з рятувальниками ДСНС вони акуратно відрізали елементи металевої конструкції і транспортували постраждалого до автомобіля швидкої допомоги. Чоловіка доставили до лікарні імені Святого Мартина, де його одразу ж прооперували. Наразі він перебуває у реанімаційному відділенні. У селищі Буштино 45-річний ужгородець наїхав на 64-річного місцевого жителя, який рухався узбіччям, штовхаючи поруч велосипед. Чоловік помер на місці. Як повідомили у поліції Закарпаття, 45-річний водій Renault Master, який наїхав на 64-річного чоловіка, який йшов правим краєм дороги в попутному з автомобілем напрямку з велосипедом за кермом, був тверезий. Наразі поліцейські встановлюють обставини смертельної ДТП. У поліції відкрили справу. Водію загрожує до 8 років ув'язнення з позбавленням водійських прав. Новий театральний фестиваль «Відлуння вічності. Українська класика сьогодні» анонсували на брифінгу в прес-центрі Закарпатської ОВА. Це ініціатива Закарпатського обласного театру драми та комедії «Міста Хуст». Запланували триденну програму. Також у межах фесту буде конкурс. За підсумками професійне журі визначить переможців у кількох номінаціях. Детальніше про нову театральну традицію краю Ірина Ковальчук. «Відлуння вічності. Українська класика сьогодні». Нова театральна ініціатива закарпатських театралів. Анонсували фестиваль у прес-центрі ОВА краю. Попри війну, творчі заходи мають місце у житті українців. Саме під час війни дуже важливо
проводити акції, арт-акції, такі як театральні фестивалі. Чому? Тому що саме театр – це є живе спілкування і це є арт-терапія для всіх нас. За підтримки обласної військової адміністрації були проведені такі театральні фестивалі саме в Закарпатті, як «Драма сьогодення», «Монологи над ужем», «Інтерлялька», «Імпреза над Латерицею». Ініціювали новий театральний фестиваль у місті Хуст. Ідея – осучаснити українську класику Закарпатського обласного театру драми та комедії. Мета – популяризувати театральне мистецтво не тільки на теренах України, а й за кордоном. Щоб українське звучало з театральних підмостків, щоб не було засилля зарубіжної драматургії. Це дуже болюче питання в нас на тепер, тому що чомусь здається, що завжди краще все щось, що там є десь в Європі, за кордоном, а наша українська – це таке лише для школярів. Хочеться цей, звичайно, повернути в інший бік це мислення і показати, що українське – це класно, українська творчість має по-новому зазвучати. Це буде фестиваль-конкурс. Фахове журі визначить переможців у різних номінаціях. Програма обіцяє бути насиченою та цікавою. Переосмислення української класики приверне увагу як молоді, так і старшого покоління, для якого класичні твори не будуть виглядати шаблонно. З конкурсних скажу, Наталка Полтавка, народна опера Львівського академічного обласного муздрамтеатру імені Юрія Дрогобича. Це буде 18 жовтня, 19-го наші закарпатські театри представлять «Про що плачуть верби» за мотивами п'єси Карпенка Карого «Безталанна». Це Закарпатський академічний обласний український муздрамтеатр імені братів Шерегіїв, «Кайдашева сім'я», «Сумна веселка на дві дії», Мукачівський драматичний театр. І 20 жовтня дві вистави з гуцульськими мотивами – о 16:30 «Гуцульський рік. Містерія» Коломийського академічного обласного українського драмтеатру імені Озаркевича та наша на завершення ми як даруємо всім присутнім «Гуцулку Ксеню» мюзикли. Окрема увага дитячій програмі. У межах фесту покажуть вистави для найменших глядачів. До підготовки до заходу організатори та учасники підійшли відповідально і професійно. Адже у такі непрості часи зберігати і розвивати мистецтво, в тому числі й театральне, важлива місія. Адже ворог прагне знищити нашу культуру та ідентичність. Ми маємо думати вперед, і ми маємо думати перш за все про якість, перш за все про базові цінності, перш за все про професіоналізм. Добрі, гарні часи створюють слабких людей, а важкі часи створюють сильних людей. І я думаю, що наша задача зараз бути надзвичайно серйозними. Це завжди навчання, це завжди зріст. І ми завжди дуже переживаємо за те, що дуже хочеться, щоб вистава була успішною, щоб вона продавалась, щоб був глядач. Але для мене, наприклад, завжди набагато важливіше, а що ж ми несемо, а як ми розвиваємо, а як ми навчаємо. Ну, от в цьому напрямку хочеться працювати і хочеться розвиватися. З 18 по 20 жовтня 3 дні триватиме фест у Хусті. Відкриття заплановано на 16 годину. Прикордонників Чопського загону відзначили державними нагородами. 8 військовослужбовцям Чопського прикордонного загону, які відзначилися під час виконання бойового завдання, з відсічі збройної агресії росіян вручили державні відзнаки. 5 з них нагородили медалями за військову службу Україні і 3 медалями захиснику вітчизни. На 3/4 збільшилася кількість пожеж на Закарпатті. Якщо за 9 місяців 2023 року було зафіксовано 935 загорянь, то цьогоріч уже 1626 випадків. Така негативна тенденція потребує активних дій, тож в пріоритеті у рятувальників – посилення інформаційно-роз'яснювальної роботи з населенням по всьому краю. А щоб правила безпеки запам'ятали і найменші жителі області, заплановано відкрити нові класи безпеки, яких наразі налічується 48. Із приємного – це вручення відзнак особовому складу, а також представнику благодійного фонду «Дім милосердя» Марку Вальку за плідну співпрацю.
Напередодні Всеукраїнського дня художника, що відзначають щороку другої неділі жовтня, митці презентували кілька експозицій. Закарпатська організація Національної спілки художників України презентувала дві виставки. У галереї «Ужгород» відкрили секцію графіки, скульптури і декоративно-прикладного мистецтва. А в Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая – живопис. Не оминули увагою культурні події і наші журналісти. Півсотні митців з когорти Закарпатського осередку Національної спілки художників України презентували свої роботи у галереї «Ужгород». Це одна з експозицій, яка відкрилася у обласному центрі до Всеукраїнського дня художника. Особливо, тому що тут представлені і графіка, декоративно-прикладне мистецтво, і скульптура. Власне, три секції представили цього року, більше як 60 робіт, 14 авторів із секції, яку я представляю, так, декоративно-прикладного мистецтва. Причому більшість із прикладників представили свої роботи такого площинного характеру. Це є така популяризація мистецтва, популяризація нашої організації, а також нашої творчої діяльності, творчої роботи. І тому робота з молоддю є також активною, вона є також в пріоритеті. До виставки долучилися не тільки знані митці, а й молоді та починаючі закарпатські художники, зокрема й студенти, які вперше беруть участь у заходах такого масштабу поруч з корифеями образотворчого мистецтва. Це моя перша виставка. Представила свої дві роботи – картонографію та ліногравюру. На картонографії зображені дві рибки, які мене надихнули з самого початку, бо я давно захоплююся морським світом. На ліногравюрі я зобразила наш кафедральний собор. Хотіла показати людям, що це є теж велич нашого міста, яка несе за собою багату історію. І показати саму будову та фактуру, яка збереглася уже з давніх років. Жив у берегу, він надихнувся новою будовою, греко-католицька церква, така дуже сучасно зроблена. Я нею вдихнувся, ну і подумав, на графіку буде гарно її взяти. Гарні геометричні форми, стилізація. А картонографія, друга моя робота, я взяв метелика, стилізував його геометрично. І в цій роботі можна побачити різні, як можна сказати, ілюстрації. Може, хтось бачить кораблі в морі, хтось бачить музику, хтось от метелика, як я бачу. Представити свою роботу як вперше – це доволі страшно, переживання є, але як для початку художньої творчості, там, в майбутньому розвитку, то добре. Краще починати зараз. У Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая понад 6 десятків митців також презентували свої роботи у секції «Живопис». Це довгоочікувана виставка, до якої ми готуємося всі художники кожен рік активно. Всі щось хочуть принести свіже, щось цікаве, необичне. І тому в повітрі бурлить ота, розумієте, енергія і енергетика така творча. Третя виставка під час війни в Україні. І ми завжди переживаємо, тому що у кожного є свої певні емоції, які часто виникають і на полотні. Часто вони просто десь залишаються глибоко в душі, але ці переживання відчутні, я вам скажу, не впряму, а от вони десь є присутні в роботах. З нагоди Дня художника усіх представників образотворчого мистецтва вітали святом. Також традиційно найкращим та й найактивнішим митцям краю вручили грамоти та медалі. Приємно відчувати, що ми комусь потрібні. Взагалі художники – це такі люди свята. Вони собі малюють, кожен думає, що це така радість, кожен день свято. Ну, дійсно, художники таке здається, що це не робота, що це просто відпочинок. Але кожен щось старається таке зробити, щоб і для інших людей це стало радістю, відпочинком. Якось ділимося своїми емоціями з іншими, з глядачами. Обидві експозиції відкриті для поціновувачів прекрасного два тижні. А саме свято майстри пензля щороку відзначають другої неділі жовтня.
10 жовтня відбулося важливе засідання депутатів Виноградівської міської ради, на якому обговорювали зміни до міського бюджету на 2024 рік. Основна причина змін – це надходження додаткових коштів з державного бюджету. Ці кошти дозволять вирішити кілька важливих питань. Зокрема, безкоштовне харчування для молодших школярів завдяки субвенції з державного бюджету. Всі учні початкових класів зможуть харчуватися безкоштовно. Підтримка внутрішньопереміщених осіб – частина коштів буде спрямована на відшкодування витрат на електроенергію для ВПО, які проживають на території громади. Більша частина коштів надійшла як субвенція з державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів. Також громада отримала додаткову дотацію з обласного бюджету. Ці зміни в бюджеті свідчать про те, що міська влада дбає про добробут громадян. Після затвердження змін до бюджету міська влада розпочне їх реалізацію. Мешканці громади зможуть відчути позитивні зміни вже найближчим часом. Залишки коштів, які не будуть використані наприкінці року, повернуться до державного бюджету. Це означає, що кожна гривня буде використана максимально ефективно. Ужгородський майстер музичних інструментів Степан Тихоненко впроваджує в життя культурно-мистецький проєкт «Лютня в Україні». Його реалізував за підтримки Міністерства культури Люксембургу та Українського культурного фонду. Чоловік змайстрував стародавній інструмент лютня, дотримуючись всіх стародавніх технологій. Як все працює, розкажуть мої колеги. Треба налаштовувати. Цей музичний інструмент у руках Степана Тихоненка називається лютня. У середньовіччя в Європі вона була надзвичайно популярною. Ужгородський майстер впроваджує культурно-мистецький проєкт «Лютня в Україні». Тому цю лютню чоловік створив своїми руками. Він створений із явора, хвилястий явір. Бачите, все такі полоси. Хвилястий явір. Кілки робляться із самшита. Верхня дека із спеціальної ялинки. Чорне дерево – це накладка на гриф, бачите, це традиційно було. Чорне або рожеве дерево. Лади жильні або синтетичні, напівсинтетичні. Кілки, самшит – найкраще дерево кількове. Проєкт «Лютня в Україні» присвячений пам'яті полеглого на війні науковця, дослідника давньої української музики Івана Кузьміцького. Його реалізовує чоловік за підтримки Міністерства культури Люксембургу та Українського культурного фонду. Він включає у себе дослідницьку роботу, ну і, власне, виготовлення лютні. Пан Степан має власну майстерню. Вже не перший рік виготовляє стародавні інструменти. Спеціалізується на виготовленні суто історичних музичних інструментів, струнних. Це лютні, віоли да гамба, готичні арфи, середньовічні фіделі, віоли, скрипки, мандоліни і торбани. В доробку майстра більше ніж 70 музичних інструментів. Лютня – це дійсно, вона є королевою інструментів. Цікавий цей інструмент тим, що музиканти, які грали на лютнях, вони не використовували ноти, а записували музику по системі запису табулатура. Перш ніж створити лютню, чоловіку довелося вивчити історію інструмента. Навчання зайняло не один день. Степан Тихоненко каже, головною метою культурно-мистецької ініціативи є дослідити та привернути увагу до музичної культурної спадщини України, зокрема до маловідомих її сторінок. Дякую вам за увагу. Ці та інші новини шукайте на нашому сайті та в соціальних мережах. Для вас у студії працювала Дарина Шафар. Бажаю вам хорошого вечора. Залишайтеся з телеканалом «М-Студіо». На все добре!